Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Вітання вам. Вітаємо. Доброго ранку, вітаю. Якщо подивитися на карту повітряних тривог і, зокрема, на ситуацію, яка була вночі, ну, було їх дуже мало, майже не було. Наскільки ця ніч відрізнялася від попередніх? І тоді запитання в контексті того, чи впливає саме на це відсутність А-50 у повітрі, те, що росіяни зараз не ризикують його піднімати? Ну, як бачите, ситуація змінюється. Якщо, ну, коментували щойно про те, як після роботи бойової зенітними керованими ракетами по російських літаках, про що сповістив командувач повітряних сил, небо стало чистим. Звісно, до ночі, ну, взагалі кілька годин, взагалі жодної повітряної цілі навіть не спостерігалися після того, як ворог, ну, побачив, що по ньому працюють. Відповідно, роблять вони висновки, так, і втекли з нашого повітряного простору. Ну, але це ж не є таким явищем, що буде продовжуватись постійно. Літаки з'явилися знову, завдали ударів і протягом минулої ночі. Протягом вчорашнього дня кілька десятків керованих авіабомб теж були спрямовані з різних напрямків. Ніч справді була тихою. Ця ніч знову-таки затища. Ворог завдав ударів і балістичної, і керованою авіаційною ракетою. Ну і зараз бачимо на ранок уже кілька ударних груп, саме Су-34, Су-35, можуть готуватися до завдання ударів саме на східному та північному напрямках. Тому ворог, звичайно, робить висновки. Ворог зменшив активність застосування авіації із використанням керованих авіабомб. Ну, але все ж таки ці удари продовжуються. А-50-го дійсно вже тривалий час і досі немає. Ви бачите, що який вже день 7-й, здається, якщо не помиляюся, так, А-50-й не з'являється ні в Ростовській області, ні в акваторії Азовського моря. Ну, противник заявив, що будуть відновлювати ті, що на зберіганні знаходяться. Наскільки цей процес буде швидким чи довгим, ну, сказати важко, але все ж таки ці літаки їм потрібні, вкрай потрібні для того, щоб планувати удари, для того, щоб проводити радіолокаційну розвідку повітряного простору нашої держави. Вчора у Києві була досить нетипова повітряна тривога. Розпочалася вона о 19:31 і закінчилася вже за 11 хвилин. Можете пояснити? Ви маєте в цілому по Україні? В Києві також. Ну, ми можемо помилятися, але в тому числі в Києві тривога була через балістику, запущену з півдня, що доволі нетипово, тому що ми реагуємо на балістику, яка летить із північних регіонів. Ну, бачите, про загрозу застосування. Чекаємо відновлення зв'язку. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, разом з нами в ефірі. Та, разом з нами, слухаємо далі. Так, вибило, мабуть, зв'язок. Я ще раз поясню, що ми використовуємо інформацію про застосування, про загрозу застосування балістичного озброєння з різних джерел. Є свої джерела, є інформація від наших партнерів. Тому це все відбувається надзвичайно швидко. І коли ви бачите нетипову карту, можливо, це все через швидкість. Тому що поступає інформація, балістика – це, ну, лічені хвилини прилітає. Ви бачите, що тривога була оголошена, і одразу за кілька хвилин вона завершилась. Була ціль в напрямку Миколаївської області, ну, там начебто все гаразд. От, власне, якщо є інформація, що є балістика, є загроза балістичного озброєння, то тут потрібно реагувати швидко. Балістика летить, ну, з дуже великою швидкістю, і повідомлення про її застосування, від повідомлення до оголошення тривоги теж, ну, дуже короткий час. Наскільки загалом система оповіщення, яку зараз використовують, ну, власне, у всіх регіонах повітряні сили Збройних сил України, корисна та інформаційна? Чи, можливо, вона потребує якоїсь модифікації, на вашу думку? Ну, ви бачите, що це до слова, тому що, пане Юрію, тому що коли порівнювати, так, перший рік війни, коли ми отримували просто сигнал про повітряну тривогу і, кидаючи все, ми бігли в укриття, то зараз максимально багато інформації, що, звідки, куди летить і як реагувати. Власне, довіряємо джерелам офіційним, ну, і наш канал теж офіційний є. Є інші альтернативні джерела інформації, кожний для себе робить висновок і дотримується тих
просьб, тих, власне, рекомендацій, які ставлять і місцева влада, і органи центральної влади, і військові. Є додаток, є, які встановлюються в телефоні. До речі, він зараз оновлений, якщо ви знаєте, фахівці повітряних сил спільно з розробниками додатку ще навіть удосконалили його. І навіть в повітряній, на карті, на мапі повітряних тривог можна бачити, що загроза є підвищеною. Там навіть такий рівень, додаткове голосове повідомлення, що ціль рухається в напрямку того регіону. Тому хто не оновив ще до нової версії, може його оновити і користуватись цим додатком. Крім того, телеграм-канал повітряних сил і WhatsApp-канал, до речі, паралельно ведеться. Там проводить, надається максимально швидко інформація, як це, якщо вона перевірена, що є загроза в тому чи іншому регіоні, яка ціль летить, є відповідно, як потрібно, ну як реагувати, всі знають. Треба зрештою йти в укриття і дотримуватись рекомендацій, які даються. Тому багато є джерел. Ви в марафоні теж повідомляєте фактично в унісон з нашими повідомленнями про те, що йде така загроза. Так, дійсно, знаємо, як реагувати. Навчені за понад 2 роки війни і, на жаль, продовжуємо вчитися на трагічних випадках, коли стаються прильоти, як це було напередодні в Одесі. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо.